бо жанщина, як квітка сонця, простягає промінь золотий у великий небокраю простір. Ти найкращий, рідний краю мій. Будемо сьогодні ярмарок вітати, слобожани, ми одна рідня. Сьогодні 27 районів Харківської області привезли свої творчі колективи, привезли все то, чим багат район, готові поділитися всі тими традиціями, які зарождались довге і довге время. Ми маємо з вами можливість посмотреть, чим же багата і чим представлена Харківщина. Це свято символізує багатство вашого сильного, мужнього, гарного краю. Ми пройшли з Юлією Олександрівною через ряд дуже гарних дівчат з гарним вбранням, з розкішними і смачними запашними короваями. Ми бачили ті приклади урожаю, який збирає Слобожанщина. Ми тепер знаємо, за що стоять наші хлопці на фронті. Ми тепер знаємо, що нам треба боронити. А саме головне, ми знаємо, які люди живуть в Україні. І кращі з них, звичайно, живуть на Слобожанщині. Великий Слобожанський ярмарок 2016 року проголошую відкритим! Там, де в небо злітають голуби, живуть щасливі люди. Зелене є жито, зелене, хороші гості у мене. Саме головне в сім'ї. Да, будь-то да, хазяїми. Так, вони собі там можуть стояти, але він головне по хазяйству лежить. Дякую. Потримайте, я хочу ж попробувати трошки. Вміння працювати на ньому передається із покоління в покоління. Ірину Степанівну запрошуємо. Тепер тут. Так, до упора, до зімрак. Як бачите, нічого такого сложного немає. Нормально, ми вже попробували. Багато століть тому, часи билин та стародавніх легенд, коли повітря було наповнено чарами магії та ворожінням, одним подихом випарюючи врожай та хвостом зрівнюючи села з землею. І пішла чутка по землях, теж смілився знайти, який зміг би силами помірятися. І билися вони 3 дні і 3 ночі. Прозивали люди місцевість ту Змієвими кручами, а місто – Змієвим городищем. Яка виготовляється в нашому районі. Наше державне підприємство, яке показує, що державне підприємство може давати високу рентабельність і приносити користь державі, яка експортує своє насіння високоурожайне в різні країни. Тепер точно животноводство нас подивиться. Які хороші! Поя на морі,
Звичайна глина відрізняється від звичайної. Звичайна глина. В неї гарна. Отак беремо. Ага. Клас. Вот что получилось. На ярмарке присутствует около 360 торговых предприятий, около 100 сельхозпредпринимателей, которые выехали со своей продукцией. Практически 2000 товаров представлены всем харьковчанам для всеобщего обозрения, ну и, конечно, с возможностью купить по самым низким ценам. Мы подводим итоги осеннего урожая. Урожай хороший. Харьковская область достаточно обеспечена всеми продовольственными товарами, поэтому мы входим в зиму с хорошими запасами. На Слобожанской ярмарке будет проведено несколько конкурсов, конкурс караваев. По итогам конкурса караваев мы передадим часть в военный госпиталь для ребят, которые проходили военную службу и которые были в зоне АТО, а также часть передадим в Порошевский гериатрический пансионат. Часть продуктов, которые представляют сегодня районы, будет передана в детские дома, соответственно. Мы предоставили возможность каждому харьковчанину посмотреть, что в собой представляет каждый из 27 районов Харьковской области, на какие традиции он богат. И я надеюсь, что общий колорит, общее настроение и то, как и чем мы богаты, зарядит нас позитивом и, конечно, даст хороше настроєння. Я дуже вражена таким неймовірним позитивом і неймовірною красою, представленою на цьому ярмарку. Це дуже символічно, коли на Харківщину приїжджає така велика кількість країн-інвесторів, а це було більше 30 країн, більше 600 учасників на інвестиційному форумі. Це значить, що Україною, а особливо Харківщиною, цікавиться світ. Світ дивиться на Україну, Україна дивиться на Харківщину. Якщо вийде у вас, значить вийде в усій Україні. Що це ярмарок взагалі для людей і для тих же інвесторів? Неможливо будувати державу, якщо ти не знаєш свою історію, якщо ти не знаєш своїх обрядів, якщо ти не знаєш своєї культури, якщо ти не бачиш цей вишитий код тої долі, тих можливостей і взагалі звідки той дух. Так от, Слобожанський ярмарок – це в першу чергу концентрація отого українського, за що стоять наші хлопці там. Ми бачимо, яка багата наша земля, ми бачимо, які сильні, спокійні люди. От вони впевнені в тому, що все добре буде на Україні. Бач веселі і щасливі, святом нас радіють всі, святом нас радіють.